Хлібний дар, там, де твій дім. Загалом ситуація на північі від Бахмуту важка. І, власне, в районі Хромово. далі продовжуються важкі бої в районі траси. Ось ви бачите цей вигин і не контролює ворог. Трасу 0506, але намагається її перебити. Це один з логістичних шляхів до наших героїв, місто Бахмут. Є в нас фотографія, як виглядає власне з супутника оцей от регіон. Ви бачите, оці от чорні цяточки плямки це є удари артилерії Ви бачите, є місця, де просто немає живого місця. На чому треба заакцентувати увагу? Це рови і окопи, наші, які зробили наші бійці, в тому числі і вовки девічі, які воюють на цьому напрямку. Треба розуміти, от ви бачите, вона є зигзагоподібними це є правильне і хороше е, втілення окопів на місцевості. Чому тому, що коли прилітає снаряд ворожий, і він не де води, господи, влучає в траншею, тоді стінки цих зигзаг, зигзагоподібних траншей приймають на себе удар і беруть осколкові е, всі осколки, які летять. Натомість е, росіяни риють. Прямі тунелі, прямі окопи. Відповідно, по всьому окопу розлітаються осколки від снарядів і відповідно ліквідовують окупантів. Бачимо, ми робимо все правильно і якісно. Саме тому, не в останню чергу, нам так довго і якісно вдається тримати бахмутський напрямок. Давайте перейдемо безпосередньо до супутникових знимків Бахмуту. Що тут змінилось? Просувань за останні 24 години. Немає. Але важкі бої з півночі точаться, особливо в районі вулиці, ось ви бачите, так Леваневського і паралельна вулиця Оборони. От саме ці вулиці є під сильним вогнем. Тут бої точаться фактично за кожен будинок. Мета ворога нагадаю, вийти на вулицю Ювілейну. Ось ця от вуличка. Ось яка веде зрозуміло до насампункту Хромове. Якщо говорити про схід і лобові атаки на в безпосередньо самому місті Бахмут, ось ви бачите, є залізниця. Наші бійці повідомляють, що фактично залізничний вокзал Бахмутський повністю знищений. Там немає що обороняти, там немає що повертати, тому що все є знищене. Якщо загалом говорити по напрямках, то Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка це міста, які ворог просто намагається знищити, зрівняти з землею. З півдня що з півдня традиційно тут тривають бої вулиця Корсунська і яка переходить біля стели. Мі-17, якусь яку теж знищили окупанти, вулицю Чайковського. Ось аби ви розуміли, цей трикутничок це можна сказати. Могильник для в першу чергу для вагнерівців, тому що за повідомлення самих бійців тут все виглядає як в фільмах про зомбі. Власне, що тут є всіяно двохсотами вагнерівцями і відповідно безпілотниками. Ніхто зрозуміло не забирає тіла з російської армії і не зважає. Загалом нагадаю вам: Пригожин це керівник ПВК Вагнер повідомив, що вирішили не брати в полон. Герої збройних сил України, тобто війна йде на винищення. Переходимо назад на топографічний вигляд карти. Що варто ще зазначити, Що, чому ми тримаємо Бахмут? Бо багато хто говорить. Ні, Бахмут ми багато втрачаємо так. Звичайно, що є е, втрати і серед наших бійців, і куди в рази більші втрати в окупантів, але аби ви розуміли, якщо повністю е, втратити бахмут і відійти, як багато хто пропонував кількість тому. Тоді е, лінія бо е, е, прифронтові міста стануть фронтовими. Як і саме це є от є. Костянтинівка, Дружківка, Крамторськ, Слов'янськ. І так туди регулярно прилітають ворожі снаряди. А якщо ми б відійшли з Бахмуту, і ворог вирівняв власне лінію бойового зіткнення з півночі на південь, відповідно ці міста стали б безпосередньо регулярно обстрілюватися і довелось би евакуювати евакуйовувати населення. Відповідно, це десятки тисяч. Людей рухаємо далі до Авдіївки. Авдіївський напрямок ситуація складна, але контрольована. Найважче, бо йдуть, це є з півдня біля водяне і опитне. Намагаються окупанти просуватися і рухатись в бік Северне, але безуспішно. Лобіові атаки нічого не дають. Авіацію активно в цьому напрямку застосовують. Намагаються з півночі також з Кам'янки і Веселе, Красногорівка рухатись в бік. Власне, степове, бердичі, Семенівка і до заповітної точки на мапі це є населений пункт Орлівка. Чому вони хочуть хочу Орлівку? Тому що вже з цього населеного пункту можна буде замикати оперативне оточення. Ну але знову ж таки, це вологі мрії. Окупантів. Ще варто зазначити про напрямок від Новобахмутівки в бік Олександрополя. Не перший місяць намагаються на цю висоту зайти, але безуспішно всі атаки наші а, герої відбивають.